український митець Авраам Пуаншиваль, відомий тим, що 13 днів просидів в оподалі ведмедя, наразі підготував новий перформанс. Цього разу він хоче висадити 10 курячих яєць, обігріваючи їх власним тілом. Митець сидітиме у скляному блоці, поки його підопічні не проклюнуться. За ним можуть спостерігати відвідувачі Паризького музею. Пуаншиваль очікує, що цей процес може тривати 26 днів. Він закутаний у термоковдру, щоб не втрачати тепло. Також планує їсти зігріваючу їжу на кшталт імбиру. Запас харчів лежить недалеко від нього. І з туалетом складніше. Пуаншиваль має використовувати коробку під собою. Вставати йому при цьому не можна. У Торонто встановили світовий рекорд за кількістю двійників Ейнштейна в одному місті. Для цього в центрі міста зібралися 404 людини в білих перуках з накладними сивими вусами і в костюмах з краваткою. Флешмоб занесений у Книгу рекордів Гіннеса. Також акція послужила відкриттям інтернет-конкурсу «Наступний Ейнштейн», якому автора кращої ідеї, як зробити світ кращим, чекає приз в 10 тисяч доларів. Це весело відео з реакцією малюка на першу стрижку підкорило соцмережі. Герой цього ролика здивував всіх. Йому перша стрижка здалася дуже дивною. І поки перукар робив малюкові зачіску, той сміявся, не зупиняючись. Фігура невинна. Подивіться, як смішно. Вгодована білочка втискається в дупло. Перед тим, як звинувачувати у всьому фігуру, подумайте про її господаря. Саме так прокоментували користувачі це відео. Британський телеканал закрив реаліті-шоу «Едем», герої якого повинні були один рік жити в лісі, але не сказали про це учасникам. За сюжетом шоу 23 учасники повинні були в абсолютній ізоляції від зовнішнього світу у шотландському лісі побудувати суспільство і самостійно добувати їжу. Проект стартував у березні 2016 року, а у вересні вийшли перші 4 випуски. Але через низькі рейтинги шоу довелося закрити. Протягом року 13 учасників залишили проект, а решта 10 продовжили залишатися в лісі аж до 23 березня. Коли вони вийшли, виявилося, що їх країна виходить зі складу Євросоюзу, а Дональд Трамп став 45-м президентом США.